Доля привела мене на роздоріжжя. Пригадай, ким ти був. Та скажи, куди рухаєшся зараз? Все добре? Зі мною все добре. Побут у нашій родині, очевидно, змінюється. Хочу мінімізувати напругу, розумієш? Так. Це Генрі. Вітаю. Хіба ще не час перевірити, як там твій кіт? О, так. Точно варто поспішати. Все склалося трохи не так, як ми сподівалися. Але у тебе новий коханчик. Що? Ми з Даллас домовилися опікати тебе. Маю побачитися з Ніком у в'язниці. Добре. Дякую. О, гаразд. Дякую. Один, два, три. Наш батьківський обов'язок тримати двері зачиненими та запускати сльозоточивий газ. Тому ти мусиш піти до коледжу. Це марнування часу, навіть Джекі так вважає. Я не маю права розмовляти з ним у власному домі? Саме так. Здоровчик. Давай, крабе. Бувай. Стривай, ти куди?